Вітаю вас! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтесь про таке. Відзначили п'яту річницю з дня створення окремого ремонтно-відновлювального полку міста Золочів. У костелі міста Золочів освятили після реставрації старовинний орган. У якій школі будуть вчитися діти із села Жуків. Прочани дорогою на Прощу до Унева завітали до Свято-Воздвиженського монастиря сестер Василіянок у селі Словіта. ДТП у Золочівському районі, постраждали двоє людей. У місті Буськ під час ремонтних робіт загинув мешканець Золочівського району. 28 серпня 2019 року окремий ремонтно-відновлюваний полк міста Золочів відзначає День частини. 5 років тому, сформувавши основне ядро управління та окремих лінійних підрозділів командиром частини, був виданий наказ від 28 серпня 2014 року, згідно якого оголошувалося про створення окремого ремонтно-відновлювального полку. Наш полк хоч і є порівняно молодий, проте ми маємо свою давню військову історію, адже сформований з 2 військових організмів. Це 1697 центр забезпечення бронетанковим майном та 9-й окремий ремонтно-відновлений батальйон. Досвід військовослужбовців і працівників Збройних сил України цих військових частин став основою формування 146-го окремого ремонтно-відновленого полку. Я дуже радий з того, що у мене є надійний колектив однодумців, з якими ми готові до виконання любих завдань в будь-яку пору року і час дня. Нехай щирий Бог до України налегає вас на мої звершення в благородній справі служіння вітчизні. Мужність та сила допомагають долати будь-які перешкоди. Бажаю міцного здоров'я, щастя, любові та затишку у ваших родинах. Віримо у перемогу і нарешті мирного неба в нашій квітучій, багатій європейській країні. Своєю самовідданою працею ви забезпечуєте безпеку нашої країни, стоїте на варті нашої держави. Як вже говорилося до мене, ви дійсно справжній український герой-патріот. Ви професіонал найвищого катунку, тому що в польових умовах робити техніку – це не є дуже просто. Сьогодні великі стоять тисячі станції з усіма підйомниками і так далі, щоб це зробити, і то не того рівня техніка. А ви робите це своїми руками. Сьогодні окремий ремонтно-відновлювальний полк оперативного командування «Захід» став потужним військовим формуванням для здійснення технічного забезпечення військових частин оперативного командування, ведення технічної розвідки, евакуації всіх видів озброєння та військової техніки, комплексного і спеціалізованого середнього та поточного ремонту бронетанкового озброєння і техніки, автомобільної техніки та зразків ракетно-артилерійського озброєння. Як на Золочів.нет повідомляли раніше, проходила реставрація старовинного органу у парафії Успіння Пресвятої Діви Марії. Реставрація тривала 6 років. Це довготривала та клопітка праця. Орган відреставровано за кошти Міністерства культури Польщі та за пожертви парафіян. Вартість реставрації склала понад 60 тисяч євро. В майбутньому золочев'яни та гості міста зможуть насолоджуватися музикою органу не лише на літургії, але й, можливо, на концертах органної музики. В джерелах писемних перша згадка про цей орган є з 1889 року. Це згадується перша реставрація його, якісь там певні переробки і так далі. Це означає, що ну, принаймні ще 50 років треба додати, бо десь так реставрується цей інструмент. Ми фактично 6 років витратили на цю реставрацію. Чи було складно, чи ні, було цікаво, напевно, бо стільки багато історичного матеріалу мусили підняти. Ось з одної сторони. З другої сторони, працюючи з матеріалом безпосередньо, з органом, також дуже багато чого дізналися. І в сенсі історії органобудування на тих територіях, і в Золочеві так само. Ну, тобто це була така досить і велика робота, досить кропітка робота, і одночасно досить цікава.
У селі Жуків Золочівського району понижують ступінь школи через те, що мало учнів. Про проблему щодо школи дивіться у сюжеті. Моя дитина навчалася в цій школі. За тиждень до навчання нас повідомили, що школу нашу закрили і насильно переводять до Шпиколовської школи. Вам повідомили, що це насильно переводять? Чи дали вам... Нам не дали взагалі права вибору по закону. Нашим дітям не дали права вибору і батькам. Наші діти хочуть навчатися в Ремезівській школі, а нас насильно запихають до Жуківської школи, до Шпиколовської школи. Ну, але вам пояснили якусь, чому вони будуть переводити? Так, як нам сказав вчора Бартош, якщо по закону ми не маємо права минати саму ближчу школу, яка є в Шпиколосах, а їхати в Ремезівці. І він нам не виділи школярика. А якщо навіть той школярик є в Ремезівській школі, він нам не дасть пального, щоб довозити наших дітей. Не дасть дозволу, не дасть дозволу. Працювала 43 роки в Жуківській школі, можна сказати, провела все своє життя. Ну, я рахую, що в тому ніхто не винуватий, но реформ. Які ті реформи взагалі йдуть на знищення нації, на знищення села. Відомо, як нам відомо, школа може існувати при наявності 25 дітей. В даний час в нас лишилося 23 дитини. І це про те, що в нас 23 дитини було повідомлено ще в червні місяці. І наш завідуючий районо Володимир Бартошик дав листа, послав до Банаха в зв'язку з тим, що вона відсутні про фінансування, можливо, з місцевого бюджету нашої школи або пониження у ступені. На території Жуківської ради виникла така питання, проблема з реорганізацією школи, тому що двоє сімей батьків забрали своїх дітей до Золочівських шкіл. Ну і тому по законодавстві виходить, не 25 дітей немає, і понижується рівень ступінь школи, і лишається 21 дітей. І тоді вийшла проблема, щоб довозки дітей до інших шкіл, так як по законодавстві ті, кого мають право до Шпиколос возити, до першої середньої школи в Шпиколосах. Але вийшла проблема, тому що є батьки, які хочуть дати і до Шпиколос, до Шпиколоської школи середньої, і до Ремезівської середньої школи. Ну, я не бачу такої проблеми. Просто вирішити бажання батьків, довозка дітей було, і питання само собою зніметься. Я б ніяких більше проблем не бачу. На сьогоднішній день школи, які не має дітей, тобто 15-20, вони не мають ніякої перспективи в крайній мірі. І один вчитель по всіх предметах, починаючи від фізкультури, закінчуючи співами, не може це все зробити. І тому-то, можливо, та реформа і правильно йде, але головне, щоб організувати доїзд дітей до тих шкіл, де є ближчі населені пункти, чи там кілометр-два різниця між школою бажано, щоб було все-таки узгоджено з тими батьками, тому що є зв'язки, родові зв'язки, десь родина живе, десь зайти чи закурить, ви знаєте. Ситуація з Жуком є дуже зрозумілою зараз. Ну, чергове українське село залишилося без дітей. Причиною цьому є те, що в Жукові немає роботи, молоді сім'ї виїжджають. А якщо взяти до уваги, що дорога до Жукова, ну, це якийсь танкодром буквально, то в Жукові, звичайно, ніхто не втримається. 23 серпня Золочівською районною радою було прийнято рішення про пониження ступеня школи з 1-2 ступеня до 1 ступеня. І в Жукові залишаються 1-4 класи. Відділ освіти забезпечить достойне функціонування даної школи. 1-4 класи будуть фінансуватися з державного бюджету. Школа укомплектована кадрами, у нас є педагогічні працівники, які будуть працювати. А що стосується учнів 5-11 класів, то законом це питання також врегульовано чітко, зрозуміло і недвозначно. Підкреслюю, недвозначно. В законі прописано, що у випадку, якщо в населеному пункті немає школи або школа зліквідована, реорганізована, то відділ освіти зобов'язаний перевести дітей, які проживають в населеному пункті, до найближчої школи.
Найближчою від Жукова школа є Шпиколеська школа. Кожна мама, кожен батько Жукова можуть віддати своїх дітей в Ремезовецьку школу так, як вони хочуть. Але, на жаль, ми не маємо права підвести дітей до Ремезовецької школи, чи до 73-ї школи Львова, чи до першої школи. Ну, це не передбачено законом. В такому випадку, якщо батько вибирає іншу школу, ніж найближчу до їхнього населеного пункту, батько і мама повинні самі профінансувати підвезення своїх дітей до школи. Прочани дорогою на Прощу до Унева завітали до Свято-Воздвиженського монастиря сестер Василіянок у селі Словіта. Тут мали спільну молитву. Відбулася архієрейська літургія, яку очолив владика Володимир Груца. Молилися біля Сасівсько-Словіцької Богородиці. Це вже моя четверта Проща. Я так стараюся кожного року бути, але минулого не вийшло. І теж стараюся бути або координатором групи, або помічником. Там ведемо групу, молимося разом, співаємо, прославляємо Бога. Це моя п'ята Проща. Час перед Прощою я собі постановляю, яка моя ціль. Ну, того року в мене є три цілі. Одна з них – це здоров'я батьків і мир, спокій в країні. Нарешті дві вони такі більш особисті. Отже, Проща триває вже більше 20 років. Це є до нашого славного місця, до Унева. Одним з таких початківців цієї Прощі чи співзасновником був отець Юстин Бойко, синкин монашества Львівської архієпархії. Напевно, тут були цілі покоління, які супроводжували саме цю Прощу. І це є взагалі дуже важливо вийти з свого дому, своєї щоденності і піти у вир живої природи, під дощом, під сонцем, під болотом. І це є надзвичайно гарна можливість найперше подивитися до свого серця, бо, як я завжди наголошую, тяжка Проща теж є Проща до свого серця, але тоді, коли людина відкриє своє серце, очищує своє серце і тоді живе у автентичній радості. 29 серпня 2019 року близько 6 години ранку у місті Золочів на автодорозі Тернопіль-Львів-Раваруська сталося ДТП за участі двох авто. Внаслідок ДТП травмовано дві особи з автомобіля ВАЗ-2109. Золочівські рятувальники за допомогою бензоріза деблокували із деформованого автомобіля водія ВАЗ-2109, чоловіка 1991 року народження. Зіткнулися два транспортних засоби – ВАЗ-2109 і Mercedes-Benz Sprinter. Два автомобілі рухалися в одному напрямку. Водій автомобіля ВАЗ не дотримався безпечної швидкості руху, в'їхав в задню частину автомобіля «Мерседес», внаслідок чого водій та пасажир автомобіля ВАЗ отримали тілесні ушкодження. В даний час знаходяться в Золочівській районній лікарні. Ведеться слідство. За попередніми даними, у Золочівському відділі поліції повідомили, що у водія ВАЗівки виявлено 2,25 проміли алкоголю в крові. Будьте обережні на дорогах та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Буське відділення поліції 23 серпня близько 13 години 15 хвилин надійшло повідомлення про те, що в дитячій музичній школі обвалився дах. Є постраждалі. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Поліцейські попередньо встановили, що під час ремонтних робіт на другому поверсі стався обвал частини перекриття, внаслідок чого загинув робітник – 44-річний мешканець Золочівського району. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 271 – порушення вимог законодавства про охорону праці Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 7 років позбавлення волі без права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном до 2 років або без такого, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Проводиться досудове розслідування. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. До зустрічі!